Такий рекорд в Україні встановлять вперше. 850 кілометрів плав через увесь Дніпро. Михайло Романишин – майстер спорту з плавання. У 6 років зрозумів – вода – це його стихія. Тоді ж у дитинстві зародилася смілива ідея переплисти найбільшу українську річку та дійти до берегів Чорного моря. Пообіцяв собі – за будь-що втілити її у реальність. Та зараз мета не тільки перевірити свої сили, а й допомогти рідному Дніпру. Кожні 50 кілометрів команда бере проби, щоб зрозуміти, наскільки забруднена водойма. Ціль – це, звісно, екологія. Коли ти просто в Київське море ныряешь и понимаешь, что вот начинается вот эта ряска, да, зелень. Ну, это ужас, если честно. Это местами болото. Это не река, это вот стоячее болото с вот таким вот слоем зелени. Пришлось выйти на берег, подождать, пока поднимется ветер, волна. Это все угонит, и тогда можно плыть хоть как-то. Ну, тоже плыть как-то. Это с зеленым лицом, вот так вот, зелень на бороде. Ребята меня фотографируют, говорят, ты джокер какой-то. Не для слабонервных, наверное. Згідно за програмою запливу, спортсмен щодня пливе близько 10 годин. На човні за ним слідує група супроводу. Машиною доставляють спорядження для ночівлі та їжу. Андрій супроводжує Михайла з самого початку запливу. Каже, пишається другом. Та попри складнощі перебування на човні під пекельним сонцем, розуміє, у воді Михайлу набагато складніше. На секундочку, не кожен чоловік способен плити більше 800 кілометрів і кожен день преодолівати більше 30 кілометрів. Якими труднощами я сталкиваюсь, це, безусловно, волни, там, течення сильне, да? Тому що і сильно лодку уносить, і Міша не сильно комфортно плити в цьому. Сам спортсмен зізнається, іноді розуміє, що морально сил не вистачає. Каже, найбільше сумує за родиною, та й перебувати весь день у воді наодинці зі своїми думками важко. Але бажання бути гідним прикладом для синів сильніше за все. На 25-му дні поймав вже якийсь кризис психологічний, коли я от день сурка, чуть-чуть надоело мені, це от таке прям на грані здатися, знаєте, якщо б не підтримка команди, якщо б не людей-єдинамисленників, от, які нас приютили, спасибо, в село Воложське, от, отець Андрій, то, ну, хочеться далі двигатися. Якщо б вони були тут всі рядом, мама, папа, жена з двома синовцями, я б, мабуть, плив би довго. На руках Михайла два трекери, які фіксують дистанцію запливу. Дані передаються через мобільний додаток. Тож на фініші команда продемонструє сукупний результат. Та вже наступного року плавець планує подолати Чорне море за маршрутом Одеса-Стамбул. Юлія Черкаська, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».